Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Добре, я хочу розповісти про такий сервіс, ну, генерації шрифтових ефектів, називайте як завгодно. Коли я його перший раз про нього почув, побачив, думаю, ну що тут може бути цікавого, на літери накладають якісь текстури і, ну, окремо генеруємо текстуру, окремо будь-яку літеру, одне на інше наклали і все нормально. Але ж це не так, вони не накладають текстури на літери, вони під кожну літеру генерують текстури. Щоб зрозуміти, що це таке, я спочатку вам покажу деякі результати. На фон, от, бачите, так? Так, бачимо. На фон не дивимось. Фон – це просто я підставив фон з якогось з каталогу NASA. А дивимось на самі літери. Тобто воно… Це був промпт щось типу рідке золото чи щось отаке. Тобто ми бачимо, що… Ми бачимо літери і бачимо, що ця текстура, ну, якось вписана в ці літери. Тобто під кожну літеру це генерується. Ось приклади. Ще інша текстура. Угу. Ось так. Результати якісь приблизно такі. Тепер як це… Як це працює? Адреса, ось це Adobe зробив, який ми знаємо за там по Photoshop чи стандарту PDF. Адреса firefly.adobe.com. Натискаємо на щось, на будь-який приклад, можемо гортати вниз вверх, воно нескінченно тут циклічно гортається. На щось натискаємо і потрапляємо ось в такий інтерфейс. Зараз воно нам згенерує його. Що ми тут бачимо? Перш за все, отут в нижній лівій частині ми пишемо текст, який хочемо побачити, ну, який ми хочемо бачити. Тут окремо треба розповідати про історію з латинськими літерами і українськими літерами. Тобто почнемо з легкого. Латинські літери, пишемо текст, ну, Firefly – це їх назва цього сервісу, ну, Firefly – це світлячок. Ось такий текст, далі приклад, запит в нижній частині. Пишеться, він в принципі розуміє українську мову, але не дуже. Тобто у більшості випадків розуміє, у якихось випадках не розуміє. Ну, давайте щось напишемо, щось інше, скажімо, що там, сніжинки на склі, да? Хай буде. Здається, це зрозуміє. Натискаємо «Створити». Поки що безкоштовно. В сервісі цьому треба було… Ну, в принципі. Ну, сніжинки бачимо, так? Поки що безкоштовно. В принципі, вони пишуть, що з якогось там часу вони будуть давати приблизно 50 генерацій на місяць. Ну, поки що можемо користуватись безкоштовно. В правій частині, вверху приклади запитів. Тобто, ще кілька тут прикладів. Фактично промптів та їх результатів. Можемо натиснути
переглянути, що воно. Ну, їжа, ну це щось таке дивне. Ну, давайте, знаю, паста, да? Ну, хай буде. Лукш. Ну, воно перекладає не завжди коректно, а потім те, що перекладає, не завжди розуміє, але спробувати можна. Ну, ось така паста, італійці зрозуміють, мабуть. Це приклади, але ми тут можемо писати, в принципі, будь-що, якщо українську не зрозуміє більше, ніж українською, у більшості випадків розуміє російську, і абсолютно все, звісно ж, розуміє англійською. Далі, відповідність формі, оце. Так, з пастою, мабуть, буде... Давайте щось інше. Тобто, ну, ліворуч, щільно. Тобто, це буде текстура згенерована лише по контуру літер. Вільно це по літерам і десь ще. Ну, давай, ні, ну, з пастою хай буде. Ну, згенерувало воно ось цю пасту. Тобто ми зробили що? Ми зробили варіант оцей вільно, тобто те, що ми написали в промті, воно не лише на самих літерах, а й на фоні також. Стосовно цих фонів, вони тут є, як на мене, не дуже цікаві, тобто ці кольори інших я не знайшов, як поставити, але є дуже класна опція увімкнути прозорий фон, воно прибирає фон, і тоді ми зберегти це можемо не в JPEG, якщо з фоном воно зберігає в JPEG, а якщо прозорий фон, то PNG. За вертикальним розміром це буде 1024 точки по вертикалі, а по горизонталі скільки вийде, залежно від довжини тексту. Зберігаємо, а далі в будь-якому графічному редакторі PNG це дозволяє робити ж прозорий фон, накладаємо на будь-який фон, який подобається нам, ну я б там накладав на оце зоряне небо якесь, і все класно буде. Тобто ось так воно працює, коли у нас текст англомовний. Да, шрифти. Шрифти, ну як завжди, тут переглянути шрифти, оці верхні 4x3, 12 шрифтів, оці нам доступні для англомовних, ну, для латинських літер. Це працює як потрібно, усе класно. Єдине, що я вимкну цю, хай воно генерує лише по контуру. Ну, давайте не пасту, а змінимо на щось. Хутор. Отаке щось буде, золоті змії. Ну, добре. Тепер, якщо ми україномовне щось хочемо. Воно, в принципі, також працює. Давайте напишемо якесь слово, ну, скажімо, небо. Не знаю, ну, небо і небо. Згенерувати, так, це прибрали, промпт написали, скопіювали, не суттєво. Шрифт якийсь обрали, тут вже не суттєво який, тому що який би ми шрифт з оцих верхніх 12 не обрали, він нам створить щось отаке. Незалежно від обраного шрифта, він бере ось такий якийсь тонесенький з засічками шрифт, і, ну, як на мене, не дуже цікавий, для якихось ефектів взагалі не буде видно, що це таке, ну, як на мене, не дуже. І так було доволі довго, поки вони не додали сюди шрифти 6 японських, 3 корейських та 6 китайських. І чомусь вони вирішили, що це от кирилічні літери, вони можуть враховуватись як іерогліфи.
Тому натискаємо, ну, мені подобається оцей японський, вибачте, не знаю, як назвати, шрифт, самий лівий верхній, натискаємо «Створити». І ось іерогліфами воно його робить. Да, навіщо тут чотири оці кнопки знизу? Це нам дає чотири варіанти. Обираємо. В принципі, воно генерує кожну букву окремо. Тобто можна завантажити усі чотири, а потім обрати одну букву з одного, другу з іншого і так далі. Ну, як на мене, оця літера Б так взагалі класна. Але, на жаль, це не повне вирішення проблеми, тому що іерогліфи іерогліфами, але не всі літери воно адекватно розуміє. Наскільки я розумію, проблема у нас з літерами І, Ї та Є. Ну, не буду вигадувати нове слово, просто додам літеру І. Вона, по-перше, малесенька, до речі, не у всіх шрифтах, значить, однаково, тому що інколи воно вписує із крапками усе, все в вертикальний розмір букви, тому тут не всюди однаково, але ж основна проблема з літерою Є. З цими її працювати можна, в графічному редакторі їх трішки збільшити можна, і усе нормально буде. А з літерою Є не зробиш нічого, тому що воно її не розпізнає взагалі, воно її робить, по-перше, таку тонесеньку, а по-друге, меншою за базовий розмір. Ну, тобто, не годиться. Рішення є, але невеличкі танці з бубнами. Шрифт залишаємо той самий, перемикаємось на російську розкладку, ставимо російську літеру Е, яку воно чомусь розуміє. Ну, а потім в графічному редакторі так, незручно, але ж ми не створюємо ці... Зазвичай, да? Не створюємо ці заголовки кожного дня, тому... Ну, ось якось так. Тобто, резюме, англійські літери обираємо що завгодно. Рекомендую з прозорим фоном, тому що, ну, ці фони такі. А тут можна підставити будь-який. Українські літери, окрім літери Є, все непогано з усіма японськими, корейськими чи китайськими. Ну, давайте ось якийсь китайський. Візьмемо варіант. Ну, не дуже він відрізняється від того, ну, але ж. Чи взагалі не відрізняється, да? Ну, в принципі, вони є різними. Ось японський, китайський, корейський. Ну, а якщо літеру Є, робимо російською «е», а потім віддзеркалюємо.